СБУ постійно нас захищає і ловить постійно якихось бандитів, сепаратистів і, звичайно ж, російських військових. От якраз на днях воно зловило ще одного російського військового, кадрового російського військового, який їхав на машині, представте собі, сам вийшов і каже: «Я російський військовий, я вимагаю захисту в Україні, я російський військовий», сам признав це, представляєте? І це настільки важливий російський військовий, що просто аж цілу прес-конференцію зробили. Старшим машини в кабіні автомобіля перебував громадянин Російської Федерації Старков Володимир Олександрович, 1978 року народження, мешканець Хабаровського краю Росії, який при затриманні відразу ж заявив, що він є кадровим військовим Збройних сил Росії. І в них навіть є перехоплений аудіозапис, який точно доводить, який є 100% правдивим і доводить, що це справді російський військовий. Я не знаю, що сто раз їздив туди. Ну, хуй його знаю, не знаю я, брат. Так що така от. Там типи, що воно чесно. Там просто жопа, що тепер твориться. Машина, блядь, що ти певна, не там. І говорять, що він одразу вискочив, говорить, я, говорить, офіцер російська. Ага, хто знає. А ще вони опублікували відео допиту цього самого російського військового, де він зізнався, що він справді російський військовий. Стоять перед фактом, що ти не будеш на Черкаські проходити. Ти будеш проходити в ЛНР і в ДНР. Тож у вас стоять перед фактом, що ти не До цього нічого не розглашається, все, що зв'язано з Україною, це дуже серйозно секретно. Ну, ви ж знаєте, я дуже свідомий громадянин, я теж хочу допомогти СБУ. У мене теж дуже багато матеріалів щодо захоплення одного російського військового. І це 100% докази, що це справді російський військовий. От в мене, наприклад, є також перехоплений аудіозапис. Привіт, ти бачив, що там СБУ вроді російського воєнного взяли? Да, бачив. А що? Да, вот они там радиоперехват показывали, как вроде там наши между собой разговаривают, вот как мы с тобой сейчас. Да, только там они говорят, что кто-то видел, мол, этот военный сам с машины выпрыгнул и говорит: я российский военный. Ну вот у меня вопрос, фига, вот кто мог видеть, если их в плен взяли, кто мог видеть? Ну да, я... Об этом не подумал. Да-да-да. Кто в натуре мог видеть? Никто не мог видеть, как его в плен взяли. Это просто СБУ. Опять вброс делает. Берет каких-то военных. Я лично сам воюю в ополчении. Ни одного российского военного не видел. А где они их берут, я не знаю. Ось, власне, є і відео самого допиту цього російського військового. Звичайно, лице я закриваю, тому що... Ну, просто так, як це робить СБУ. Я служащий російської армії, сержант Грідзен. Ой, ребят, у вас листочек упал, я з чого я читати буду? Да, я в самом деле російський воєнний. Когда я выскочил из машины, я сразу сказал, что я российский военный кадровый. Ну, вы же понимаете, что если бы я сказал, что я ополченец, меня бы сразу там бить начали, там, не знаю, насиловать, убивать. И потому я вышел, сразу сказал, да, я российский военный. Да, мои документы 5-5-5-8-9-1-4-5. Ну, это серийный номер моего документа, военного билета. Я служу в военной части 1-2-3-4-8-4-0. Да, это легко проверить эти номера все на самом деле. Да, это доказательство, что я... военной Российской Федерации. Вот у меня наколочка СССР. А вот смотрите, у меня еще ВДВ России. Да, это настоящая татуировка. Это сделали мы как, вот, буквально неделю назад сделал.
Да, в России прям делали мне татуировку. Ну, это доказательство, что я военнослужащий Российской Федерации. Вот, вот, видите? Вот, як ви бачите, в мене такі самі матеріали, як в СБУ, з такою точно самою доказовою базою. Ось вам і радіопереговори з картиночками красивими, бачили? І доказ, от, і я допит проводив цього російського військового, власне, бачите? В мене точно всі, і це дуже, це абсолютно чесно, я вам кажу, це справжні матеріали, не підроблені, ні десь не зроблені, ніде там вдома на комп'ютері. Це справді радіоперехвати, справжні допити. Там з листочків ніхто на них не читає. Ну, СБУ, можете використовувати мій цей допит. Це теж російський військовий.